Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ще один витвір мистецтва від італійського ножового дизайнера Деніса Симонутті. Це ножик, який відноситься до китайського сегменту ножів Fox Knives, який тепер називається Fox Edge. Ножі, які ви звикли бачити під брендом Black Fox, тепер будуть називатися Fox Edge. Це вам для справочки. Перейдемо до самого виробу. Тут досить дивний дизайн, як ви можете розуміти, тому що руків'я у нас від керамбіту, а клинок має за основу American Tanto з яскраво вираженим фальшлезом та глибокою виборкою, яка передбачає, напевно, якусь силову роботу. Але вейв, який тут знаходиться, він дещо перешкоджає такій роботі. Тим не менш, клинок у нас із популярної китайської сталі 8 Chrome 13 з фінішем Black Stone Wash. Руків'я виробу складається з двох неперфорованих сталевих лайнерів з накладками зі склотекстиліту GT. Накладки мають текстуру та глибокі повздовжні виборки для більш надійної фіксації цього тактичного ножа в руках, які можуть бути брудні, слизькі, замащені якимось мастилом чи кров'ю, чи щось інше. Також ми тут бачимо сталевий масивний бекспейсер, який переходить в кільце для керамбітного хвату з усіма викрутасами, які ви так любите. Замок ножа Liner Lock. Також ми бачимо підшипники. Тут звичайний сталевий підшипник в бронзовому сепараторі. Але тим не менш, за рахунок того, що клинок досить короткий, а плавець фліпера досить суттєво виступає за контур руків'я, ми маємо просто гарматний фліп, якщо так можна сказати. Всі звикли, пушечний. Який до біса пушечний фліп? Ми ж українською говоримо, тому не пушечний, а гарматний. Кліпса ножа досить велика, досить м'яка і зручна. Обожні такі кліпси. Вони надійно тримають ніж на кишені і водночас тим досить лояльні до тканини кишені. І саме такого формату кліпса найбільш менше розриває тканину, порівнюючи з іншими. Відкривається ніж як за класичний плавець фліпера, так і за Emerson Wave, який тут ні разу не Emerson, але все ж таки Wave. Тому відкрити його можна досить швидко, простим діставанням із кишені. Ніж представляє собою досить цікавий дизайн, тому що руків'я ми маємо, очевидно, від керамбіту, а клинок, ну, в першу чергу клинок, ми маємо танто з яскраво вираженим фальшлезом, для того, щоб цей ніж класно колов. Якщо вам подобається така форма, обов'язково напишіть нам в коментарях. Тому що, як на мене, це в першу чергу дизайн, але якщо ви бачите йому якісь класні, практичні застосування, то поділіться цим, нам також буде цікаво почитати. На цьому, власне, і все. Таким був наш огляд на новенький Fox Edge під назвою Claw, тобто пазур, від Деніса Симонутті. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі.